Одне з найдавніших ремесел – ковальство. На Закарпатті має давні традиції. Колись ковалів було багато, і це не було дивиною. Здавна вони займалися виготовленням ренаменту для сільськогосподарських робіт, зброї та предметів домашнього вжитку. Зараз нагода побувати в кузні трапляється не так вже й часто. Для коваля з села Крива Тересвянської громади Василя Крулька художнє кування – це справа, без якої він не уявляє свого життя. Цим ремеслом чоловік займається вже 15 років, хоча за фахом – водій. Хоплення справи я десь колись бачив, наблюдав в дитинстві. Зацікавилося, як вогонь, і те, що з металом можна робити то, що ти захочеш. І воно стається на дуже довго. Я далі себе почував, що я знаходжуся на правильному місці, те, що мені є до душі. Тому що коваль – це не є справа, це є часть життя. Людина – то є спосіб життя. Пан Василь каже, для того, щоб працювати з вогнем і металом, потрібна як художня, так і технічна уява, а іноді й дизайнерське мислення. Усі вироби коваля неповторні, двох однакових викувати не вийде. Щоб вдосконалювати майстерність, завжди доводиться імпровізувати. Навчитися ковальської справи, в принципі, неможливо. Можна навчити людину основі, то є розтопити горно, нагріти метал. Кожен раз приходиться експериментувати, додавати щось своє, уяву, фантазію. Ковальською справою пан Василь заробляє на життя, а для душі створює декоративні квіти з металу і навіть лицарські обладунки. За словами майстра, їх часто виготовляв для людей, що захоплюються історичною реконструкцією з різних країн. Обладунки робляться як костюм, по розміру індивідуально для кожної людини. Це є робота вся творчеська. Як ці перила, як обладунка, як квіти. Тобто людина повинна мати в собі творчий задаток. Майстер каже, щоб люди знали більше про ковальський фах, що нині вже на межі зникнення, розповідає про улюблене ремесло у відеоблозі на Ютубі. Частими гостями в кузні бувають місцеві школярі, для яких пан Василь проводить майстер-класи та екскурсії. Діти зі щирим інтересом спостерігають за всіма виробничими процесами. Кажуть, добре, що є нагода побачити на власні очі, як з металу народжуються декоративні елементи та речі для повсякденного вжитку. Я побачила те, що як виробляють обладунки, а так також, як це тяжко робити і так, як потрібно для цього це постарати. І я дуже сильно рада, що я побачила, як виготовляють всякі різні фігури, також ковання. Такі майстер-класи цінні для подальшої профорієнтації школярів. Ну, сидять вони тільки в телефонах, в іграх, в комп'ютерах, щоб побачити те, що є реально, як можна з металом працювати, як із пластиліном. Василь Крулько сподівається, що в майбутньому хтось із юних односельчан зацікавиться його улюбленою ковальською справою і запевняє, буде радий учням, якщо такі виявлять бажання опанувати цей фах.